На стінах дитячого діагностичного центру Резника в Одесі – виставка. Яскраві малюнки юних пацієнтів на тему «Як діти бачать, що таке щеплення та захист від вірусів». Маленька відвідувачка медзакладу Олена з цікавістю розглядає твори своїх однолітків і показує, які два їй сподобалися більше за інших. Мені найбільше подобається малюнок ось цей. А чому саме? Тому що я дуже люблю єдинороків, та що вони все такі. Шприц такий, так? Для щеплення, напевно. Для укола. Вон та. Там, де така планета у масці? Да. Там, де разом переможемо. Оленка не брала участі у виставці, але із задоволенням фантазує, ніби намалювала свій малюнок про вакцинацію. Я би нарисувала себе. І отут, от где-то стоїть врач, і мені роблять прививку. Угу. І ти не плачеш? Я не плачу, я сміла, я улыбаюсь, тому що у мене не буде болезней. На вроджений імунітет дитини впливає стан здоров'я майбутніх батьків, а також спосіб життя жінки під час вагітності, наголошують імунологи. А імунітет набутий залежить у тому числі від своєчасної вакцинації. Особливо сьогодні у воєнний час для дорослих і дітей актуальна профілактика туберкульозу та гепатиту, стверджують чиновники від медицини. Таке велике переміщення осіб, велика наявність чинників, які можуть сприяти розповсюдженню туберкульозу на території, де йдуть воєнні дії, на території, де люди перебувають в постійному стресі, це дуже створює великі проблеми, і тому цю вакцинацію, це щеплення, необхідно зробити кожній дитині. Для захисту та зміцнення імунітету не варто нехтувати і нетрадиційними методами, такими як раціональне харчування, загартування та інше, наголошують імунологи. Але при цьому вважають планове вакцинування найбільш ефективним методом захисту від вірусів. Ми можемо захистити, не дати дітям хворіти на такі важкі захворювання, як ротавірусна інфекція, менінгококова інфекція, пневмокок, вітряна віспа, яка теж може дуже важко протікати у дітей. Крім 10 обов'язкових щеплень, що входять до календаря вакцинації, батьки можуть за своїм бажанням зробити вакцинацію від додаткових інфекційних хвороб, аж до профілактики можливих онкозахворювань. Хочу сказати, що сьогодні в поліклініках є, у дитячих поліклініках є можливість прививати діточок і хлопчиків препубертатну підліткову та пубертатну підліткового віку, починаючи з 9 років. Звертайтесь, будь ласка, ми можемо захистити сьогодні жінок і дітей у майбутньому від вірусу, папіломи вірусу людини, яка визиває дуже несприятливі наслідки. І хочу сказати, що саме ця вакцина захистить від онкозахворювання. В даний час у міських медустановах є всі необхідні вакцини відповідно до національного календаря вакцинації. В достатній наявності вакцини від кір, паротит та краснуха, також хіб-інфекції, тобто весь спектр захисту дітей наших і дорослих на даний момент у нас в наявності. Всі вакцини є в достатній кількості.